Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про ситуацію на півдні, звільнення Херсона та Херсонщини говоримо з військовим журналістом, головним редактором Цензорнет Юрієм Бутусовим. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю. Яка зараз ситуація на цей момент на Херсонщині? Наскільки стрімко так просуваються наші герої, наші бійці? Просування українських військ наразі стримують просто щільне мінування, а російське міністерство оборони тільки що повідомило, що вони повністю здали Херсон, і російські війська втекли на лівий берег Дніпра. Тобто особового складу там в самому місті практично не буде? Особовий склад Російської Федерації, тільки що повідомили, повністю втік з Херсону. Зрозуміло, а підірваний міст – це аби вберегтись від нашого стрімкого проходу на лівобережжі? Так. А от міністр Резніков буквально також сьогодні нещодавно повідомив про те, що нам, щоб взяти Херсон, треба тиждень. Цей час потрібен нам буде на розмінування? Я думаю, що розмінування буде більше і займе набагато більше часу, там не один тиждень. А Херсон буде звільнений, я думаю, вже сьогодні наші війська туди зайдуть. Супер. Що змінює, коли деокупація, власне, правобережжя в ході цієї війни, що це нам дає? Це дає, ми знищили, тільки що знищено російський плацдарм, який був найнебезпечнішою ділянкою фронту і загрожував російським наступом на південь України. Зараз цей плацдарм ліквідований. Щодо висунута стратегічна загроза півдню. У вас є пост такий дуже ілюстративний, коли захоплений українськими військами танк окупанта раніше, везе свіжо захоплений танк окупантів. Який великий ленд-ліз російський нам вдасться взяти на напрямку Херсона? Ми бачимо, що росіяни намагаються усіма силами уберегтись від втрат бойової техніки, слідкують за цим. Подивимось, зараз наші мають зайти в Херсон, і ми подивимося, які втрати вони взагалі зазнали під час цієї втечі. Зараз дуже підняли тему переговорів, що нібито нас схиляють, Америка, домовлятися з Росією. Чи ви вірите в ці переговори, чи можливо нас так заставити, умовно кажучи, зупинитись на Херсоні? Я не думаю, що щось може змусити зараз Україну. На нашому боці весь світ, і на нашому боці зараз перевага на фронті. На сам кінець ми маємо допомогу від США, йдеться про 400 мільйонів доларів. Так що списку цієї допомоги звернути увагу? США продовжує. Це черговий транш. Загальна сума військової допомоги Сполучених Штатів, починаючи з 24 лютого, таким чином перевищує 19 мільярдів 300 мільйонів доларів на озброєння. І це чергова партія артилерійських снарядів, високоточних ракет до системи «Хаймарс». І вперше там з'явилися 4 системи військової протиповітряної оборони «Авенджер», які нам дуже потрібні. Пане Юрій, на сам кінець хочу запитати вас останнє питання. Щодо Херсону, багато хто побоюється, що попри повідомлення Міноборони Росії про відведення військ, насправді нас там чекає пастка. Чи це можливо, чи це даремні побоювання? Я не бачу, яка може бути пастка. Противник зазнав стратегічної поразки, здав величезну територію, здав єдиний обласний центр України, який йому вдалося захопити під час війни.
І ми усунули, знов таки, як я сказав, стратегічний плацдарм російських військ, який загрожував півдню України. Таким чином зараз загроза Миколаєву і Одесі повністю ліквідована. Тому, я маю на увазі, наземна загроза, обстріли будуть продовжуватися. Тому, звичайно, що це величезне досягнення. Ну, а звичайно, Росія зробила все, щоб завдати втрати шляхом встановлення мінних загороджень, і там велика щільність мінування. Ворог зробив все, щоб ускладнити пересування на звільненій території. Тому я думаю, що зараз кілька тижнів буде інтенсивна робота саперів на цьому напрямку. Дякую вам. До побачення. Дуже приємно, щаслива. З військовим журналістом, головним редактором Цензурнет Юрієм Бутусовим говорили про звільнення Херсона. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.